Рак молочної залози щороку вражає до мільйона жінок у всьому світі. В Україні приблизно кожні 35 хвилин в однієї жінки діагностують цей вид онкозахворювання. При цьому п'яту частину нових випадків реєструють вже на пізніх стадіях. Як попередити захворювання та коли рак виліковний? Дивіться в нашому сюжеті. Рак грудей – онкологічне захворювання, що на початкових стадіях майже цілком виліковне. Діагностувати новоутворення жінка може сама, регулярно себе оглядаючи. Також до 45 років варто проходити УЗД молочних залоз. Після 45 раз на рік відвідувати мамолога. За словами мамологів, є деякі фактори, що можуть спровокувати появу раку. Це в першу чергу жінки, які мають сімейний анамнез. Тобто, в кого там мама була, онкологічне захворювання, батько, тітка, бабця і таке інше. І на сьогоднішній день, в принципі, існують досить багато методів діагностики, а саме проведення там генетичного дослідження, тобто, здається, там слина, кров, робиться, визначаються онкоризики. На сьогоднішній день рак молочної залози молодше. Якщо раніше його здебільшого діагностували у жінок від 60 років, то тепер він часто з'являється раніше – у жінок від 40 років. Тому лікарі рекомендують обстежуватися щопівроку. Тобто рак, він значно молодше, це пов'язано багато чинників і екологія. Ну, на сьогоднішній день це такий, мабуть, для України це все-таки стресовий фактор, чинник, який впливає для в стані війни країна перебуває і постійно всі живуть в цьому хронічному стресі. На сьогоднішній день є можливість в порівнянні від там західних країн пройти обстеження в інституті, в будь-якому закладі медичному. Банальна УЗІ, мамографія, це доступність абсолютно є і можете отримувати це лікування. Вікторія Романюк поборола рак молочної залози, а зараз допомагає іншим жінкам, які зіткнулися з цим діагнозом. До хвороби вона займалася підприємництвом у сфері торгівлі. Нині жінка – співзасновниця громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». І що мене спонукало займатися цією проблемою, наша організація різними видами раку займається, підтримкою пацієнтів, це у мене на початку лікування виникло багато проблем. У мене не було ліків, які необхідні мені для лікування, не було можливості їх придбати. В певний момент я отримала ці ліки, але не отримали інші жінки, які теж мали цю проблему. І з того моменту вже 5 років наша організація займається забезпеченням доступу до ліків, до медичних послуг пацієнтів з різними видами раку. Наразі Вікторія разом з однодумцями запустила проєкт, у рамках якого кожна жінка може безоплатно зробити тестування на генетичну мутацію. Для того, щоб отримати ліки, які пацієнт приймає амбулаторно, можна звернутися до сімейного лікаря і попросити виписати рецепт за постановою 1303 на безоплатне отримання препарату для амбулаторного прийому. Жінок, які зіштовхнулися з хворобою, Вікторія закликає не зволікати і не вдаватися до нетрадиційних методів лікування. А всім іншим варто вчасно проходити обстеження, адже воно може врятувати життя. Світлана Звонок, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».